День відкриття нового грального майданчика став для мешканців будинку по Олімпійській, 7, справжнім святом. Навколо майданчика зібралися не лише діти, а й дорослі. Спілкувалися, співали та раділи новині. Звісно, подобається для дітей їздити, грати дітям. Плохо, що площадок мало. Освітлення б ще зробили для площадок. Дабы здесь в ночное время никто не хулиганил. А так это то, что наличие площадок добавляется в городе, это очень хорошо, очень прекрасно. Дитячий игровой майданчик на Олимпийский 7 – подарунок малечи и соседних багатоповерхівок. Ой, мы, наверное, всю жизнь об этом мечтали. Правда, дети наши выросли, но зато внуки будут бегать здесь. Я рада, очень рада. Отлично, все отлично. Ігровий майданчик – допомога мешканцям Слов'янська від громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Тут передбачені розваги як для наймолодших дітей, так і для школярів. Що тобі тут більше всього подобається? Мені більше качелі, крутілка. Мешканці навколишніх будинків вдячні за майданчик. Встановлювали розваги всім миром. Допомагали ще й співробітники дитячої бібліотеки філії номер 4. Натомість тепер малечі є де погратися, а дорослим – відпочити. Заходіть, торопіться, наші мілі друзі. Віддихайте, веселіться, тут скучати ніяк не можна. Пусть всюди мелькають щасливі лица, пусть кожен сьогодні у нас веселиться. У мене к вам просьба, берегіть площадку, щоб ми сохранили її для тих, хто сьогодні в коляске ще їздить. Будуть в місті ще площадки. Вот, но все равно мы должны их беречь, потому что этот город мы должны сохранить красивым, должны сделать красивым и сохранить красивым для наших жителей. Відкриття нового майданчика та приїзд поважних гостей стали приводом для тривалого спілкування. Та поки дорослі розмовляли про серйозні речі, малеча розважалася, адже відтепер у них є чудове місце для ігор, впорядковане та безпечне.